Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це понад півмільйона FPV-дронів для фронту. Наші податки – наш захист. Одеса знову під атакою російських терористів. Ворог укотре вдарив балістикою по житлових кварталах. Зранку, коли люди поспішали на роботу, пролунало кілька потужних вибухів, а потім у середмісті здійнявся стовп чорного диму. Уже відомо про 10 потерпілих і більше. Дізнаємося у кореспондента ТСН Сергія Осадчука. Він зараз з нами наживо із Одеси. Вітаю, Сергію. Тож розкажи, що відомо станом на зараз про наслідки удару. Тобі слово. Вітаю. У нас знову пролунала повітряна тривога, тому ми відійшли на безпечну відстань. Укриття знаходимося. І хочу дуже швидко розповісти, що зараз момент кількість постраждалих зросла вже до 11 людей. З них 8 у лікарнях, одна із шпиталізованих у тяжкому стані. Ще 2 людям надали допомогу прямо на місці. Усіх осколкові поранення, бо після вибуху округи розліталися і скло, і уламки будівель. Серед постраждалих і перехожі, і ті, хто був в оселях. Кількох людей довелося діставати з-під завалів, розповіли у ДСНС. Зараз будівлі, які знаходяться поруч, житлові будинки, рятувальники проходять по цим будинкам для того, щоб впевнитися, що немає постраждалих, немає загиблих. Плюс до нас є дзвінки, є виклики про те, що люди заблоковані в своїх квартирах через удар. Ворог не вперше б'є саме по цьому кварталу, хоча тут немає жодних військових чи інфраструктурних об'єктів. Натомість багато житлових будинків старої побудови. Мешканці на собі вже відчули кілька нічних атак дронів, крім того, до них двічі прилітали балістичні ракети. Тому у військовій адміністрації кажуть, що це саме терористичні дії з боку росіян. Вкотре ворог атакував мирне населення балістичною ракетою. Ви бачите всі, що навколо щільна житлова забудова, знаходиться стоматологічна клініка, аптека. Жодних натяків на те, що тут перебувають військові або якісь інші цілі, які можуть цікавити ворога, немає. Наразі відкрито кримінальне провадження за фактом порушення законів та звичаїв війни. Встановлюється інформація, яка має відношення до цього провадження, та перевіряються факти. На місці удару видно, що ракета поцілила просто у двоповерхівку, яка на кілька років стоїть пусткою. У ліцеї поруч теж обійшлося без потерпілих завдяки точній схемі дій під час повітряної тривоги. Кажуть, педагоги мають серйозні руйнування після вибуху, але всі учні та вчителі цілі. Швидко усі учні разом з нашими викладачами, вчителями та співробітники закладу освіти перемістилися в укриття і вже під час повітряної тривоги усі перебували в укритті. Те, що ми вже бачимо, да, з попереднього огляду, це близько 105 вікон, більше 10 внутрішніх дверей, стеля, мабуть, що десь метрів 300 квадратних. Це вибуху фахівці, бо росіяни били, могли залишитись без цього, взялися комусь, щищали дорогу, допомагали. Дякую, Сергію. Бачимо, що, можливо, через роботу РЕП уже і проблеми зі зв'язком зараз маємо. Тому бережіть себе, якщо є повітряна тривога, то обов'язково йдіть в укриття. Кореспондент СН Сергій Осадчук був зараз з нами наживо з Одеси, розповів про ранкові прильоти. І зараз знову в Одесі лунає повітряна тривога, тож бережіть себе.